І ще одна справа пов'язана з комунальним підприємством, та вже львівським. Отож, поліцейські викрили на хабарі директорку ЛКП «Архітектурно-будівельний нагляд», що підпорядковується Львівській міській раді. За даними слідства, посадовиця просила громадян, які самовільно, без дозволів, реконструювали будинки, що розташовані в центральній частині Львова, винагороду за те, щоб узаконити їхні діяння. Безперешкодне оформлення документів обходилося порушникам $500. І, власне, на гарячому одразу після отримання хабара директорку затримали. За скоєне підозрюваній може загрожувати до 10 років ув'язнення.